Добрий вечір, це тема дня, і сьогодні ми поговоримо про зміни, які будуть впроваджені для нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги. Та дізнаємось, хто не отримає допомогу від держави в новому опалювальному сезоні. У нас в студії начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Ольга Челенко. Ольга, добрий вечір. Добрий вечір. Глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33, і саме за цим телефоном ви можете поставити свої запитання. 17 жовтня на засіданні Кабінету міністрів України уряд вніс зміни до порядку призначення житлових субсидій населенню. Постанова номер 841. Хто тепер має право на державну допомогу, знають наші кореспонденти зі служби новин. Я передаю слово Наталії Забазновій. Антоніна Яковенко прописана у квартирі зі своєю донькою, яка вже 2 роки працює за кордоном. У травні жінка зверталась до управління соціальних виплат, аби отримати субсидію, але їй відмовили. Відтепер, за умови офіційного працевлаштування доньки за кордоном, Галина може отримати субсидію. В основному їдуть молодіж, остаються старіки, ті, які пенсіонери. В основному їде молодь, залишаються старенькі, ті, які пенсіонери або безробітні, як завжди буває в цьому віці. І їм не призначалась субсидія саме з цієї причини. Ось. А тепер в них є шанс отримати субсидію. Також з 1 травня право на субсидію мають громадяни, які перебувають у місцях позбавлення волі, алко- або наркозалежні. Змінилася площа, на яку призначається субсидія. Якщо раніше це була загальна площа, квартиру 120 квадратних метрів, а на індивідуальний дом 200 квадратних метрів, то зараз це опалювальна площа. Тобто загальна площа може бути більше. Не отримують субсидію громадяни, які мають заборгованість по сплаті аліментів більше, ніж за 3 місяці. Змінилися і правила призначення субсидії для студентів, які мешкають у гуртожитках. Раніше в законодавстві було, вони враховувались доходи і батьків, тому що діти неповнолітні навчаються в навчальних закладах, і враховувалися доходи батьків. Зараз тільки доходи студентів. Доходи батьків не враховуються. Також змінено перелік доходів, які враховуються до субсидії. Відтак, грошові перекази, якщо ви бажаєте отримати субсидію, тепер потрібно декларувати. А от аліментів це не стосується. Ми працюємо в прямому ефірі, це тема дня, і сьогодні у нас в студії начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Ольга Челенко. Ольга, будь ласка, зараз більш детально ми поговоримо саме про це, про що щойно йшлось у відеосюжеті. Протягом неопалювального періоду субсидія призначалася двічі на рік. Чи змінилась зазначена норма з прийняттям постанови? Так, дійсно, цією постановою внесено зміни в порядок про призначення субсидій. І якщо з травня місяця субсидія розраховувалася двічі на рік, це на літній період і на опалювальний період, то починаючи з 1 жовтня субсидія буде призначатися, як і раніше, попередній редакції, з місяця звернення до кінця опалювального періоду. Що це означає? Це означає, що всі громадяни, які протягом, починаючи з травня по вересень місяць протягом неопалювального періоду, отримували субсидію, їм автоматично зараз буде зроблено перерахунок на зимовий період. Принаймні, ми володіємо такою цифрою, що таких сімей у нас понад 63 тисячі, яким автоматично буде призначення на зиму. Їм не потрібно до нас звертатися. Як визначити склад родини для заповнення декларації та отримання субсидії? Якщо говорити, хто буде враховуватися при призначенні субсидії, на кого буде розраховано соціальний норматив, то субсидія призначається на всіх зареєстрованих у квартирі чи будинку. Але введено нове поняття з травня місяця поточного року, введено поняття склад, член сім'ї особи з домогосподарства. Що це означає? Наприклад, в житловому приміщенні зареєстрована пенсіонерка і її доросла одружена донька. Зять не зареєстрований за цим домогосподарством. От при призначенні субсидії соціальний норматив
на чоловіка доньки не буде призначатися, але його доход до розрахунку субсидій буде враховано. Це що стосується змін, так? Ці зміни запроваджені ще з травня місяця. Так. Чи можуть органи соціального захисту населення відмовити у прийнятті заяви на призначення субсидії? Взагалі відмовити в прийнятті заяви ми не маємо права. Але, починаючи з 1 жовтня, введено такий новий пункт, як заява вважається неподаною. От в якому випадку заява, яку ми отримали або поштою, або громадянин нам надав, вважається неподаною. Це у разі, коли громадянин не надав повну інформацію про склад своєї родини. Що це мається на увазі? Якщо він, наприклад, зазначив прізвище, ім'я, по батькові, але не зазначив податковий номер або номер паспорту, чи свій, чи доньки, наприклад, я кажу умовні якісь варіанти, і відмовляється їх надавати, в такому випадку дається відмова в прийнятті заяви. Якщо розібрати більш детально, наприклад, людина приходить заповнювати декларацію для того, щоб їй було призначено субсидію, вона повинна обов'язково написати склад своєї родини, а якщо вона пише, а з нею не проживають її повнолітні діти або інші члени родини. Втім, я продовжу це питання потім, адже у нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Так, Ольга. Добрий вечір, ви в ефірі, ми уважно вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене такий вопрос. Якщо діти купили машину зараз, 10-літній давності, срок цієї машини, буде вважатися собівартість машини или год випуску машини? Ольга, будь ласка. Я зрозуміла питання. Тут два варіанти відповіді. Перше, оскільки машина взагалі не мають права на призначення субсидій громадяни, які придбали машину, яка менше, ніж 5 років здати випуску. Ми розуміємо, що тут більше 10 років, тому субсидія призначається на загальних підставах. Але є ще один порядок, коли ми маємо право відмовити в субсидії. Це купівля на суму понад 50 тисяч гривень. Тобто в цьому випадку треба розуміти, скільки коштує вартість цієї машини. Якщо вона перевищує 50 тисяч гривень, може бути відмовлено в призначенні субсидії, але така родина має право звернутися на комісію. І комісія вже буде розглядати. Комісія розглядає, в обов'язковому порядку рішення. Складається акт обстеження, виходять на місце проживання цієї родини наш фахівець, соціальний інспектор, складається акт, який засвідчується підписом особистим заявника. І на підставі цього складеного акту комісія приймає рішення призначити або відмовити в призначенні субсидії. Спасибі. І я повертаюся до свого попереднього питання. Будь ласка, тобто в декларацію повинно обов'язково внести усіх членів родини, навіть якщо вони не проживають в цієї квартирі або будинку. Так, більш детальніше, будь ласка. По-перше, в декларації потрібно зазначити всіх, хто зареєстрован у житловому приміщенні, оскільки субсидія призначається на всіх зареєстрованих. Зазначається прізвище, ім'я по батькові, родинні стосунки, зазначається ідентифікаційний код і паспорт. Потім потрібно зазначити, якщо це дорослий син або доросла дочка, зазначається або чоловік дочки, або дружина сина. Також прізвище, ім'я по батькові, і зазначається ідентифікаційний код і паспорт. Навіть якщо дружина або чоловік не зареєстровані в цьому будинку? Навіть якщо вони не зареєстровані, вони за сімейним... А все одне вони належать до цієї родини? Вони до складу родини, так. Їх доходи будуть взяти до розрахунку субсидії, але соціальні нормативи на них не будуть взяті до розрахунку. Якщо дорослі діти, це дуже така велика проблема, якщо дорослі діти зареєстровані, але не проживають з батьками, є можливість виключити їх зі складу родини. Що для цього потрібно зробити? В декларації, в заяві зазначити їх в обов'язковому порядку, що вони зареєстровані, але там є така графа примітка. От в цій примітці треба написати, що син або дочка фактично не проживають, проживають в іншому місті, або навчаються в іншому місці, або там працюють. Також в заяві треба зазначити, що я бажаю, ну я зазначати, де вони знаходяться. Не обов'язково. Достатньо написати, фактично не проживають. Потім треба в обов'язковому порядку в заяві підкреслити пункт, де прописано, що я як заявник бажаю, щоб моє
моя справа розглядалася на комісії, бо це тільки комісійне рішення. В такому випадку, по-перше, органи соціального захисту населення повинні перевірити, або я, як бажаюча отримувати субсидії, повинна задекларувати, по-перше, чи перебувають мої діти за кордоном більше, ніж 60 днів. І отут же комісія, якщо мої діти, наприклад, не мають доходів, за кордоном вони не перебувають, навчаються в іншому місті, комісія може прийняти рішення, так, призначити без врахування дітей. А от якщо мої діти не мають доходів в Україні офіційних, не мають офіційних доходів за кордоном, але там проживають, ми не маємо права призначати субсидію навіть рішенням комісії. Добре, зрозуміло. Чи можуть органи соціального захисту, ми вже про це говорили, а як буде призначатися субсидія студентам, яким ще немає 18 років, але вони зареєстровані у гуртожитку? Ну, ми розуміємо, що діти до 18 років належать до сім'ї своїх батьків, так? Але от студенти, які проживають окремо від батьків і які зареєстровані, мають реєстрацію свого місця проживання в гуртожитку, вони на загальних підставах звертаються, і ми призначаємо субсидію і беремо до уваги лише їх доходи. Лише їх доходи. Раніше призначати субсидію на більшу площу було можливо у випадку, коли одиноко проживаючи непрацюючий пенсіонер отримував пенсію за віком. Чи розширене коло осіб наразі? Так, дійсно, раніше ми мали право призначати субсидію в такому випадку лише пенсіонерам, які отримують пенсію за віком. Але ми розуміємо, що це може бути і пенсіонер, який отримує пенсію у зв'язку з втратою годувальника, наприклад, там за померлого чоловіка. Такі категорії не були внесені в попередню редакцію положення. Крім того, доповнено цей перелік особами, які отримують допомогу, соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідах в органах соціального захисту населення. І крім того, мають право на призначення субсидій на понаднормову площу особи, які отримують пенсію за вислугу років, тобто які вийшли раніше на пенсію. Раніше, а чи може родина отримувати субсидію, якщо в складі сім'ї є особа, яка не сплачує аліментів? От така категорія осіб, які мають заборгованість по сплаті аліментів, ми всі знаємо, так, що держава розпочала таку кампанію, що кожен батько або мати повинні отримувати своїх дітей, навіть якщо вони розлучені, це їх обов'язок батьківський. І тому така категорія прописана в наш порядок про призначення субсидії. І у разі, якщо має заборгованість особа, яка претендує на призначення субсидій, або особа, яка належить до складу домогосподарства, має заборгованість по сплаті аліментів понад 3 місяці, субсидія не призначається. Але є виняток цієї категорії. Наприклад, з батьками проживає син, який є алко- або наркозалежним. Отаке сталося. В такому випадку достатньо підтвердити офіційною довідку, що таке захворювання є у цієї особи, і до них не застосовується цей порядок про відмову. Тобто, якщо батьки звернуться до лікарні і вони отримують таку довідку? Я не знаю, довідку, видадуть таку довідку батькам. А як можливо, вони можуть підтверджувати, що їх син? Ну, можливо, це син візьме сам. А, можливо, син? Ну, я не володію інформацією, чи мають право заклади здоров'я видавати будь-кому, крім особи, такі довідки. Таке питання дуже складне на сьогоднішній день. А як бути батькам у житловому приміщенні, яких зареєстровані повнолітні діти, які тривалий час мешкають за іншою адресою? Ми вже торкалися? Ми вже торкалися, але, так. Давайте, але давайте ще раз детальніше. Да. В такому випадку можливе призначення субсидій без урахування дорослих дітей, які мешкають в іншій місцевості або за іншою адресою. Для цього потрібно таки зазначити всі їх персональні дані, потрібно зазначити, що ви бажаєте отримувати субсидію рішенням комісії без врахування будь-кого з домогосподарства. Буде складено акт обстеження. Ще хочу звернути увагу громадян, що ніяких довідок ніхто не може
витребувати, так, у особи. Але органи соціального захисту населення мають право запропонувати, надати довідку, яка підтвердить факт проживання в іншій місцевості. Ця довідка необхідна для розгляду комісії. Якщо немає можливості такої довідки надати, її надавати не потрібно. Але якщо така можливість є, то чому б її не надати і не внести на розгляд комісії як позитивне рішення? Ну, дійсно, чому не надати? У яких випадках субсидія на загальних підставах не призначається? Коли може бути відмовлена на субсидії, так? Коли так. не призначається. По-перше, субсидія не призначається, якщо квартира або житловий будинок, їх опалювальна площа перевищує 120 квадратних метрів для квартири і 200 квадратних метрів для житлового будинку. Це не стосується прийомних сімей, це не стосується будинків сімейного типу, це не стосується багатодітних родин. В цьому випадку, от коли житлове приміщення, опалювальна площа житлового приміщення перевищує нормативи, ми навіть комісійно не маємо права приймати рішення. Не призначається субсидія, якщо в особи відсутній доход, якщо дохід менше, ніж мінімальна заробітна плата, і якщо особа не сплачує єдиний соціальний внесок. Не призначається субсидія на загальних підставах, я кажу. Не призначається субсидія у разі, якщо особа або особа з домогосподарства придбала або будь-який інший законний спосіб набула право на щось, на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Що це означає? Це означає, наприклад, купівля квартири, отримання її у спадщину, отримання її у дарування. Це все відноситься до цієї категорії. Якщо я, наприклад, набула у спадщину квартиру вартістю понад 50 тисяч гривень, я не маю права на загальних підставах на отримання субсидії. Якщо особа, яка звертається за призначенням субсидії, отримує допомогу по безробіттю у розмірі менше прожиткового мінімуму, яка сума доходу візьметься до розрахунку субсидій? Ми поставимо це запитання пізніше. У нас є дзвінок, давайте послухаємо. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Скажите, пожалуйста, такой вопрос. Я инвалид первой группы, за мной нужен постоянный уход. Со мной проживает брат, он одруженный. Но жена никогда не была не прописана, никогда не жила в нашем доме. Живет отдельно. И нам отказали в субсидии. Я собрала свидетельские показания, справку, что она проживает совсем в другом месте. Но в субсидии отказали все равно. Как быть? Будь ласка, Ольга. Питання зрозуміло. Якщо ми говоримо про можливість виключення зі складу домогосподарства, то органи соціального захисту населення мають право виключати лише осіб, які зареєстровані у домогосподарстві. Що це означає? Це означає, що ви, наприклад, могли б виключити зі складу родини свого брата, який проживає з дружиною в іншому місці. Якщо ви бажаєте брата залишити у складі родини, призначати з його урахуванням субсидію, ми не маємо законного права виключати його дружину зі складу сім'ї члена домогосподарства. Тобто, якщо ви бажаєте призначити, отримувати субсидію з врахуванням брата, то доходи дружини брата обов'язково повинні бути враховані в розмір субсидії. Зрозуміло питання. У нас ще є дзвінок. Алло, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий день. Добрий вечір. Добрий вечір. Мені вже 70 років. У мене син був. Він виписався, він прописан, а він живе в Москві вже багато років. Уже россиянин, он купил себе дом там, женился, дети, внуки есть в Москве. Возникает вопрос, как я делать все, что, чтобы мне было, чтобы я субсидию получил? Будь ласка, Ольга. Ми вже відповідали на таке запитання, здається, ви мені задавали. Так. Запитання. Якщо ваш син офіційно працює за кордоном, і сплачує єдиний соціальний внесок за кордоном, ви можете підтвердити це довідкою, і субсидія буде призначена. Якщо син не сплачує і не працює офіційно ні в Україні, ні за кордоном, не сплачує ЄСВ ні в Україні, ні за кордоном, і перебуває за кордоном більше, ніж 60 діб, ми не маємо права його виключити зі складу родини. Спасибі, Ольга, у нас знову дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Це добрий вечір. Я, так? Так.
це ви, а це ми. У мене таке питання. Ми з жіною пенсіонери. Ну, прописані по одному адресу, а живемо по другому адресу. Як нам оформити субсидію от на цей адрес, де ми живемо? Ну, є можливість укласти договір оренди, якщо ви проживаєте за іншою адресою, не за адресою своєї реєстрації. Або оформлюєте субсидію за місцем реєстрації, або укладаєте договір оренди з власником того житлового приміщення, де ви проживаєте, і оформлюєте субсидію як орендар. Спасибі, Ольга. І у нас знову дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Алло, ми вас слухаємо. Кажу, добрий вечір. Добрий вечір. У мене до вас такий вопрос. Я зверталася до у нас в місті, щоб мені призначили субсидію. От, ну, я не ходяча, я після інсульту лежача. А вони мені сказали, оформляйтеся, до нас будуть до вас ходити, тоді ми вам призначимо субсидію. Прийдемо і оформимо. Може бути таке. Тобто, ну, ваші я розумію, що жінка потребує сторонньої допомоги. Так. Ви маєте право на соціального працівника. Я розумію, що вам порекомендували в терцентрі отримати як допомогу соціального працівника, який би до вас приходив, так? Вона жінка не чує, так? Але... Тому, якщо у вас буде такий соціальний працівник, вона допоможе вам заповнити заяву і занесе її до управління соціального захисту населення. Ви можете заповнити заяву вдома і надіслати її поштою, будь-кого попросити з сусідів. Спасибі, Ольга, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. Будь ласка. Я живу... Одна у мене прописана донька. Я її зовсім недавно прописала, яка працює давно за кордоном, у неї там офіційна робота. Я можу отримати субсидію? Так, в такому випадку жінками, але необхідно підтвердити факт її офіційного працевлаштування. Якщо вона зможе вам надати довідку, що вона офіційно працює, легалізовану довідку в консульстві, і що сплачує ЄСВ в тій країні, де вона працює, так, субсидію може бути призначено. Дякую. Ольга, будь ласка, Кабінет міністрів України в проєкт державного бюджету на 2019 рік заклав на субсидію для населення 55 мільярдів гривень, а у 2018-му ця сума складала 71 мільярд. Чому настільки зменшилась сума? Ну, вибачте, я не володію інформацією, чому закладено суму меншу у бюджет, ніж зараз. Я гадаю, що це пов'язано, я можу сказати по Миколаївській області, що у нас зараз субсидії нараховано більше 500 мільйонів. Такого ніколи не було. Але ще хочу звернути увагу, що ви, напевне, чули, що є таке поняття «зекономлена сума субсидій, яка повертається в бюджет». Можливо, було проаналізовано всю суму, яка повернута взагалі по Україні до бюджету, і таким чином визначено? Можливо. І, будь ласка, де можна дізнатись про розмір субсидій? У нас залишається хвилина, але ми встигнемо. Можна дізнатися в управлінні соціального захисту населення, куди здавалася заява. Можна зайти на офіційний сайт Міністерства соціальної політики, яким запроваджено таку програму, де заводиться адреса, за якою бажаєте ви дізнатися, чи отримуєте ви субсидію, і отримаєте відповідь. А скажіть, будь ласка, яким чином люди подавати заяву на субсидію? Наприклад, в Харківській області там можна заяву подати в інтернеті на онлайн-реєстрацію. Чи є? Це не тільки в Харківській області, це запроваджено взагалі по всій Україні. Тобто і для миколаївців передбачена, звичайно, ця послуга? Чим ми хуже? Ні, ми нічим не хуже. Не... Звичайно, для кожен громадянин України має право подати електронну заяву. Ольга, спасибі, часу вже немає в нашому ефірі. Це була тема дня. Ми сьогодні говорили про субсидії, про зміни. На все добре.